Обшуки в приміщенні Національної комісії з питань регулювання енергетики та комунальних послуг. Слідство, що його веде Національне антикорупційне бюро, найпевніше стосується формули поставок вугілля «Роттердам Плюс», каже речниця відомства. Така методика розрахунків мала усунути ручне регулювання цін на паливо. Однак, за даними детективів НАБУ, дії Нацкомісії допомогли генеруальним компаніям, операторам ТЕС отримати надприбутки, а споживачі переплачували за електроенергію.